Ірина Костерєва – прикордонниця. Безкоштовно зробила у медцентрі МРТ хребта. Нині прийшла на додаткову консультацію разом з чоловіком-ветераном. Тут дуже зручно, що не потрібно стояти в чергах ніяких. Подзвонила, записалася через 3 дні. Коли мені було зручно, я прийшла. У цьому медцентрі безкоштовну допомогу надають ще з весни усім учасникам бойових дій та ветеранам. Василь служить у 80-й десантно-штурмовій бригаді. Зараз у відпустці за станом здоров'я. Від свого лікаря дізнався, що у центрі можна зробити МРТ хребта. Курточку знімайте, будь ласка. Годинник, телефон, ланцюжки, все знімайте, залишіть. Зараз баланс буде одна. Потягніть мені за це за рукав. Влітку на Донеччині Василь зазнав травми, що дається в знаки. Болить поперек, там було просто по тому описі, було зламано 2 хребці. І 2 грижі є якісь такі не дуже гарні. Не було би так скоро оперативно, як цей, як цей проект. Ви тут платите щось? Ні, не плачу. Хто має, якщо є учасник бойових дій з 14-го року, все безкоштовно. Більшість захисників, які побували на передовій, мають проблеми зі здоров'ям, каже ветеран-прикордонник Олег Костарєв. Він теж обстежився у цьому центрі. Виникають проблеми, однозначно, я думаю, в багатьох. З спиною, з суглобами, особливо ті, хто були учасниками бойових дій. Це, перш за все, бронежилети, це важкі фізичні навантаження. У державних клініках можна теж пройти обстеження безкоштовно, але своєї черги доведеться чекати місяцями. У медцентрі все значно швидше. Будь-хто, хто має посвідчення учасника бойових дій, або має довідку від командира частини про те, що він перебував в зоні бойових дій і захищав нашу батьківщину, до нас може звернутися за телефонами нашого кол-центру. Долучити до проекту безкоштовної медичної допомоги більше жінок вирішили у першому жіночому ветеранському просторі «Рехаб». В цю категорію входять не тільки ветеранки, але й діючі військовослужбовці, так, матері захисників, дружини і навіть діти. Ми хочемо соціально підвищити цю значимість проекту. Ми хочемо зорієнтувати бізнес, а саме приватний бізнес, медичний бізнес, для того, щоб допомагати цим категоріям. Поки проект реалізовують лише 2 медзаклади, однак ініціатори сподіваються залучити 40 клінік та медцентрів. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.